10 мільярдів гривень від роздержавлення цьогоріч. Такими є плани уряду Миколи Азарова. Та чи вдасться їх втілити? Одні переконані – реалізують. А от скептики нагадують – нормативна база застаріла, тож масової приватизації не буде. 800 мільйонів гривень замість запланованих 8,5 мільярдів – здобутки за попередній рік від продажу державного майна. Такий провал не вперше. У 2008-му не добрали навіть 10-ї частини від прогнозованого, а в 2007-му промоглися виконати лише чверть плану. Аналітики здебільшого звинувачують застарілу нормативну базу, адже ми і досі здійснюємо приватизацію за документом, написаним 10 років тому. Проте цього року урядовці обіцяють змінити тенденцію – 10 мільярдів гривень надходжень від приватизації. Такий прогноз віце-спікера економічного блоку Сергія Тігіпка. Достатньо добре підготовишся. Украина имеет все шансы привлечь эту сумму в бюджет. И, конечно, это хорошо, потому что когда мы привлекаем средства от приватизации, означает, что нам меньше нужно брать долга, вот, соответственно, меньше нагрузка по выплате процента обслуживания долга. Наміри хороші. Тим паче дефіцит бюджету, за оцінками економістів, це на 80 мільярдів гривень разом із боргом Нафтогазу та пенсійного фонду. Тож надходження від приватизації мають поліпшити стан держфінансів. Утім, деякі фахівці скептично ставляться до урядових планів. Ті об'єкти, які ми можемо продати, навряд чи ми за них можемо отримати, так би мовити, справедливу ціну. Відповідно, я вважаю, що приватизація буде по мінімуму, а основні джерела фінансування дефіциту бюджету будуть внутрішні та зовнішні запозичення. Одеський пропортовий не віддадуть і цього року, переконаний експерт. Нагадаємо, торік представники фонду держмайна оцінювали можливі надходження від продажу цього об'єкта щонайменше у 8 мільярдів гривень. На конкурсі ж досягли суми, що менше на 3 мільярди. У той же день результат аукціону визнали недійсним, підсумовим і продаж Укртелекому. Економісти кажуть, охочих придбати оператора зв'язку бракуватиме. Інша справа з Луганськтепловозом, який попередній уряд Юлії Тимошенко повернув у держвласність. Скоріше за все, там спробують знову ж таки домовитись з тим власником, якому на початку продали, потім були судові рішення. Про реприватизацію цього року не йтиметься, запевняють представники нинішньої коаліції. Кажуть, не злопам'ятні, та й про інвестклімат переймаються. Ну, який дурак інвестор прийде, завтра я вкладаю гроші, якщо завтра мені заберуть. Буде гарантія неприкосновенності частної власності, як ми Конституції. Ніяких переділів не буде, ніхто забирати не буде. Потенційно Ласи Шматок, Іршанський та Вільногірський гірничо-збагачувальні комбінати. До вересня 2009-го вони перебували в оренді. Термін дії угод закінчився. Але продати підприємства забороняє закон. І, ймовірно, уряд знову спробує заробити на них, віддавши у тимчасове користування. Зберігається підприємство державне, держава має орендну плату, надходження постійно до бюджету. Люди мають роботу і має відпрацюючого виробництва. Держава має податки. Поки що це все лише плани. Щоб їх реалізувати, потрібна нова нормативна база. Інакше буде, як і в попередні роки. Заявляють про мільярди, а в результаті виходить декілька сот мільйонів. Марія Моганесян, Валерій Наумов, Валерій Гамон, Український бізнес-ресурс.